Перший в Україні фестиваль ілюмінації покажуть у столиці. Арт-об'єкти для нього звозили з різних країн світу. До новорічних свят глядачам презентують 37 світлових скульптур. Зараз над монтажем конструкції працює ціла команда фахівців. Анастасія Старовойт вже знає, що з того вийде. Саме в цій частині цеху монтують інсталяції для фестивалю. Обтягують гірляндами, неострічками, з'єднують між собою деталі складних конструкцій. Ось це, наприклад, майбутній павлін. Это только 10% готово. То есть сзади каждое перо еще будет обтягиваться по подобной технологии, стрингами, и будет основание хвоста зеленым, переходящий в синий, а потом в золотой. Опять-таки получится градиент, как у павлина. На створення одного такого арт-об'єкта потрібно в середньому кілька днів і ціла команда фахівців. Враховують найменші деталі, застосовують різні технології. Це нова технологія по производству силиконової такої сітки. Ми її використовуємо на інсталяціях для приобретення специфічного виду. Воно виглядить як заледеневшее стекло. Тобто це дуже передає виду такого зимнього. А ось у цьому сквері вже встановили частину готових інсталяцій. Загалом їх буде майже 40. Деякі привезли з-за кордону, де світлові шоу – часте явище. Якщо взяти подивитися в історію, як в Китаї, як в Дубаї проводяться фестивалі світла і світлових ілюмінацій, то туди приїжджають люди десятками мільйонів тільки подивитися на це диво. Я думаю, що це цікаво для наших людей. Тому ми спробуємо цей перший. Нам вдалося переговорити з французами, з греками, з поляками і з чехами. Вони дали свої роботи, і це вже приємно. І от ми відкриємо двері перед Святим Миколаєм, покажемо це диво. Фестиваль стартує за 9 днів, а в організаторів вже є плани на новий 2019 рік. Кажуть, виготовлятимуть свої українські гірлянди, щоб світла в українців було ще більше. Життя – це не тільки праця, це ще й емоції. І от саме в переддень Різдва, Нового року, якраз дива, де світло об'єднає людей і несе світло і радість. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер.